Інгульська шахта профінансує висадку дерев у Кропивницькому на 300 тисяч гривень. Роботу виконують в рамках меморандуму про співпрацю з міськрадою обласного центру. Про це повідомив директор шахти Олександр Піцик під час зустрічі з керівництвом міста. Дерева висадять в районах, що знаходяться поруч із шахтою восени. Завідувач сектору екології міської ради Галина Негода розповіла, в рамках меморандуму місто торік отримало від шахти 400 тисяч гривень. Кошти витратили на протирадонові заходи. 1 800 000 – це управлінням охорони здоров'я надано пропозиції про забезпечення сучасним діагностичним обладнанням цифрового флюографа для комунального закладу поліклінічне об'єднання міста Кіровоград на суму 1 800 000. 200 000 передбачено для програми озеленення, яка є вже проект програми. Первим заходом цієї програми є інвентаризація зелених насаджень. В подальшому фактично до кінця меморандуму, це 19-20 роки, планується ще 2 200 000 – це на охорону здоров'я, і 1 800 000 – ще на реалізацію програми озеленення.